Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 березня. Сьогодні у випуску. Сумщина займає 6 місце в Україні за ефективністю впровадження децентралізації. Комунальне підприємство «Фантом». У Сумах депутати не знайшли центр догляду за тваринами. Перший клас за новими правилами. Обрати школу для дітей батьки можуть самостійно. 6 місце в Україні займає Сумщина за ефективністю впровадження децентралізації. За 3 роки в області утворили 31 громаду, до складу яких увійшла 1/5 жителів регіону. Про хід реформи і про райони, які не долучились до об'єднання, говорили на колегії облдержадміністрації. За 3 роки проведення децентралізації на Сумщині утворили 31 громаду. У 28 вже відбулися вибори. До складу громад загалом увійшла 131 рада. Чисельність населення об'єднаних територіальних громад склала 212,4 тисячі осіб або 19,4% від загальної чисельності населення області. Якщо дивитися за чисельністю мешканців району, які об'єдналися в об'єднані територіальні громади, то безперечними лідерами на сьогодні є Путильський, Охтирський, Недригалівський, Тростянецький, Краснопільський райони. За показниками розвитку та впровадження процесів децентралізації Сумщина посіла 6 місце по Україні. Проте є райони, які уповільнюють реформу. Там не сформовано жодної ОТГ, згідно перспективного плану. Така ситуація у Лебединському, Липоводолинському та Шосткинському районах. Ну, я розумію, що одружуватись завжди важко, але треба взяти за приклад інші райони, інші 15 районів, і працювати в цьому напрямку. Абсолютно не важко зібрати 15 осіб, сільських голів, голову районної адміністрації, голову і міського голову, якщо треба там голів депутатських комісій чи груп. А от такі отговорки, 3 роки ми не можемо зібрати 16 чоловік на території одного району. Це смішно. Для тих сіл, які не увійшли до складу жодної ОТГ, після перших виборів є ще одна можливість – приєднатися до вже існуючих громад. До того ж, фінансування ОТГ значно вище, ніж сільських та селищних рад. На розвиток територіальних громад виділяються кошти з районного, обласного бюджету і державні субвенції. За 3 роки децентралізації об'єднані територіальні громади області залучили додатково на свій розвиток 150 мільйонів гривень. Крім цього, землі переходять у комунальну власність об'єднаних територіальних громад. Усього майже 100 тисяч гектарів. Процес вже розпочато, складений план, графік передачі земель об'єднаним територіальним громадам. На початку лютого було підписано меморандуми з головами всіх об'єднаних територіальних громад і розпочата робота відповідно до плану графіку. У 2017 році було розпочато будівництво і капітальні ремонти 48 об'єктів на території області. Це заклади освіти, культури, спортивні та медичні установи. На виконання будівельних робіт та на створення проєктно-кошторисної документації було спрямовано кошти бюджету у загальній сумі 113,7 мільйона гривень. У 2017 році закупівлі будівельних робіт здійснювалося шляхом застосування системи електронних державних закупівель «Прозоро». В результаті цього було зекономлено порядка 14,6 мільйона гривень. 14 мільйонів гривень по системі «Прозоро» було зекономлено. Саме по яких об'єктах, можете сказати? Капітальний ремонт фасадів будівлі за адресою площі Незалежності 2 в сумі 1,85 мільйона гривень. Угу. Капітальний ремонт будівлі харчоблоку комунального закладу «Сумська обласна клінічна лікарня», де 135 тисяч гривень. Ну, основні, так. Це я основні зачитую, де великі кошти. ДЮСШ – 1,4 мільйона гривень. Ахтирка – центральна районна лікарня – 6,44 мільйона гривень. Також з обласного бюджету управлінню капітального будівництва виділено 1,5 мільйона гривень на реконструкцію приміщення обласної лікарні для встановлення антиографа та розміщення реперфузійного центру. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ.
Залізничний маршрут від Ромен до Латвійської Лієпа є шлях до розвитку промисловості Сумщини. Відновлення сполучення керівництво області обговорювало під час робочої поїздки урядової делегації до Риги. Крім цього, йшлося про перспективи співпраці у галузі переробки сільськогосподарської продукції. Якщо вдасться реалізувати цей маршрут, відновити від Ромен до Лієпи, до порту фактично, то це стане знову-таки стимулом для розвитку і виробництва в тому числі. Оскільки ринки Західної Європи, особливо це стосується Північної Європи, і стосується це і як сільськогосподарської продукції, а також і промислової продукції, для нас будуть більш доступними в тому числі завдяки зменшенню вартості на перевезення. Домовились ми з послом Латвійської Республіки в Україні з тим, щоб він протягом весни цього року зробить офіційний візит на Сумщину. Комунальне підприємство «Фантом». У Сумах депутатська контрольна комісія не змогла знайти місце знаходження центру догляду за тваринами, діяльність якого збиралася вивчати. На сесії міськради депутати не почули річний звіт про роботу КП «Центр догляду за тваринами». Причина – звільнення його директора Володимира Руденка. Щоб зрозуміти, в якому стані перебуває підприємство, обранці підтримали ініціативу фракції БПП «Солідарність» створити тимчасову контрольну депутатську комісію. До її складу увійшли Дмитро Наталуха, Ірина Рибальченко, Ксенія Малюк та Валерій Заїка. Сьогодні члени комісії збираються на своє перше засідання, затверджують план дій і вирушають до комунального підприємства, яке, згідно статуту, зареєстроване за адресою вулиця Горького, 2. Членами комісії були оглянуті всі поверхи. Ми шукали кабінети, де знаходиться це комунальне підприємство. На жаль, ми не знайшли цього кабінету. Запитали у людей, які тут орендують офіси. Вони сказали, що не бачили тут комунального підприємства. Стосовно колишнього директора, хочу додати, що його бачили лише декілька разів тут. Ніякої інформації ні на дверях офісів, ні на стінах немає. Приміщення у цій будівлі здаються в оренду міським департаментом забезпечення ресурсних платежів. Саме туди і рушають члени комісії, аби спитати, чи укладався договір із КП «Центр догляду за тваринами». Договір який? Договір оренди Погоркова 2. Погоркова 2? Ні, не укладений. Не укладений. І не укладений. Не розривався, не перекладався. Ніколи там не був, скільки я пам'ятаю, там все, тільки юридична адреса була. Членів комісії цікавлять три вільних приміщення. Питання просте, там приміщення вільні є? То що кажуть люди, там приміщення вільні є. Ну, наскільки я знаю, на сайті там... Немає, на сьогоднішній день три вільних приміщення там точно немає. Іменно три. У департаменті говорять, підшукували для КП окреме приміщення, аби туди мали можливість заходити люди з тваринами. Інформацію, яку ми отримали, що там вільних приміщень немає. Яким чином реєструвалося тоді комунальне підприємство за адресою Горького 2, поки що нам з'ясувати не вдалося. Тому ми будемо комісійно звертатися до департаменту забезпечення ресурсних платежів, чи є вільні приміщення за адресою Горького 2. Тому що у нас є підозра, що вони там є. Ось так завершився наш перший день нашої роботи. Комісія планує опрацювати документи, поспілкуватися із новим керівником Центру догляду за тваринами та здійснити нові виїзні засідання. Депутати стверджують, прагнуть з'ясувати, чи працює насправді КП, на яке виділяються бюджетні кошти. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Понад 3 тисячі маленьких сумчан підуть до нової української школи 1 вересня 2018 року. Тепер їхні батьки мають право самі обирати навчальний заклад. Але вже зараз свідомо не зможуть вмістити усіх бажаючих школи номер 9, 6 і 7, що розташовані у густонаселених мікрорайонах. В першу чергу, говорять в мерії, перевага надаватиметься дітям, які проживають поруч. Оце та рухомість і зв'язок із життям, які на сьогоднішній день є в основі взагалі нової програми і нового стандарту. Директор 30-ї школи, закладу, який має високі рейтинги, в якому вже працює два експериментальні класи, проводить екскурсію.
Діти можуть працювати, підкреслювати, фограму там якусь виділяти, можна використовувати і як дошку. Інтерактивний проєктор. Ми його придбали в кінці 2016 року за кошти державної субвенції. Подібні інтерактивні дошки тепер мають бути у всіх, а ще ноутбук і проєктор. Освітяни підрахували. В середньому потрібно 200 тисяч на кожен клас. Де братимуть кошти, вже знають. 1,4 мільярда, говорив прем'єр-міністр, буде на всі класи покількісно виділено державою. Ми вже маємо до 6 мільйонів від міської ради і субвенції державного бюджету. Ну і заплановано на наступну сесію Сумської міської ради, нам мають виділити 5,750 мільйонів на те, щоб ми продовжували купувати таке обладнання. Дитиноцентризм є основним, але не єдиним вектором освітянських змін. По-іншому будуватимуть відносини з батьками. Вони тепер партнери. Не буде тепер такого, що батьки приходять в школу на батьківські збори і їм мають розказати, як їхній Іванко не встигає з математики чи української мови. В жодному разі такі пояснення можуть бути тільки наодинці. І вони не думали, що їх чекає попереду приниження. Це заборонено. Такого не має вже бути. Батьки тепер самі мають право обирати навчальний заклад. І дозволяється лише співбесіда. В жодному разі, застерігаю, це не конкурс, ні математичні вправи, якщо попит перебільшує можливості. Спочатку забираються діти з території, де розташована школа. Так ідуть роз'яснення міністерські. Спочатку забрали цих дітей, і на вільні місця може бути проведена співбесіда. Попит перевищує пропозиції, а точніше можливості шкіл номер 9, 6, 7. Директор 30-ї початкової школи додає, станом на 14 лютого до її закладу було подано 138 заяв. Спроможність нашого навчального закладу ми можемо взяти 120 осіб. 138 осіб. Це дало нам право оголосити співбесіду. Співбесіда буде проходити з психологом не більше 30 хвилин з кожною дитиною в присутності батьків. Самі діти йти у школу мають із 6 років. Виняток лише для малечі з особливими освітніми потребами і слабким здоров'ям. Усього за парти восени 2018-го мають сісти 3100 маленьких сумчан. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Обговорення проблем задля напрацювання рішень. До 30-річчя створення в області першого дитячого будинку сімейного типу посадовці, багатодітні матері та громадські діячі готуються до проведення всеукраїнського форуму «Технології забезпечення права дитини на сім'ю». Який досвід має Сумщина і чому виступила ініціатором заходу – дивіться далі. Від часу створення першого дитячого будинку сімейного типу у Сумській області минуло 30 років. Однією з перших такий інститут виховання взялася реалізовувати Ніна Чернявська – багатодітна мати та голова громадської організації «Калинове Гроно». Моїх дітей 28. І всі в якійсь мірі так і залишились моїми дітьми, навіть не в якійсь мірі. Это та семья, в которую надо возвращаться, к которой нужно возвращаться. Вот. И про всех детей я знаю, со всеми я поддерживаю отношения. И у меня уже 18 внуков, и скоро будет 19-й. Нині в області функціонує 22 дитячі будинки сімейного типу та 158 прийомних родин. Виховувати сиріт та дітей, позбавлених піклування – важка щоденна робота. Батькам необхідна підтримка однодумців і держави. Саме тому Сумщина виступила ініціатором проведення тематичного всеукраїнського форуму. В Сумах підписано положення про прийомну родину. І я вважаю, що ми маємо право. Вот такой форум созывать. Вот. И чтобы мы поняли, что мы за 30 лет сделали, что какие ошибки и какой опыт мы приобрели, и как дальше нам вот это самое бороться с таким явлением, как социальное сиротство. И как нам помогать детям. Вот, создавать еще новые семейные детские дома или же помогать семьям. Форум технології забезпечення права дитини на сім'ю в умовах сучасної України проведуть у середині травня. До участі запрошують практиків, науковців, представників бізнесу та влади.
Сьогодні ми маємо такі проблеми, коли не завжди мама психологічно готова далі вести цих дітей. Коли треба допомогти психологічно прийомній родині, коли треба підтримати не завжди фінансово, а морально, організаційно. І навіть, можливо, на законодавчому рівні в подальшому підтримати ці родини, цих жінок. І саме тому на часі сьогодні зібратися, проговорити, почути родину і почути не в плані контролю, а почути в плані того, а що відбувається внутрі родини, не записуючи прізвище і адресу, де сьогодні перебуває ця родина, а почути проблему. У державі триває процес реформування системи інституційного догляду. На Сумщині розробляється стратегія, аби не допустити потрапляння дітей до інтернатів та повернути їх до родин. Ми зараз виконуємо і реалізовуємо перший етап, це підготовчий етап, коли ми проводимо моніторинг становища дітей і сімей в області. Потім ми проводимо моніторинг послуг, закладів медичних, освітянських, дошкільних, середньої школи і так далі, психологічних якихось послуг, реабілітаційних послуг, які є в громаді. Тобто це моніторинг тих послуг, які на сьогодні є. І саме головне, що за аналізом та зібраною інформацією ми повинні все-таки зробити висновок, а які ж послуги потрібні в громаді, щоб забезпечити невлаштування дітей до інтернатів. Державний пріоритет виховання змінюється, і нині в центрі уваги родина, де можуть зростати щасливі і успішні українці. Форум, певні організатори, дасть можливість напрацювати дорожню карту підтримки та виховання дітей, позбавлених батьківського піклування у сім'ях. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Три роки на війні, важке поранення, операція і тривала реабілітація. В Сумському обласному госпіталі ветеранів війни нагородили Ігоря Лупину. Сержант 57-ї окремої мотопіхотної бригади отримав відзнаку президента медаль захиснику вітчизни. За що дізнавалася наша знімальна група. За сумлінну військову службу і героїзм, проявлений в бою, сумчанина Ігора Лупину нагороджено медаллю захиснику вітчизни. Вручили державну нагороду в обласному госпіталі ветеранів війни представники мерії та військомату. Маю честь вручити вам медаль захиснику вітчизни і привітати вас з цією подією і побажати вам перш за все сили духу, терпіння вам. І знаю, що у вас нещодавно народився син, і він потребує вашої допомоги, вашого виховання. Тому кріпіться, сили духу вам. І, будь ласка, становтесь швидше на ноги. У 2014 році Ігор Лупина підписав контракт зі Збройними силами України і потрапив на фронт. 19-річний юнак пройшов шлях від рядового солдата до заступника командира взводу. У січні 2017-го на Світлодарській дузі бійця дістала ворожа снайперська куля. Хлопок, ну там снайперська куля прилетіла, а я якось і не панікував, я пацанам сказав, та плюньте на мене, то і все якось. Не було такого азарту, щоб там вони ризикували своєю життю. Ігор впевнений, в умовах війни подібні рішення приймаються швидко, бо важливо будь-що залишатися людиною і цінувати життя інших. Я одразу сказав, я хоч стою на посаді командира, там відділення, все, ну я, во-первых, буду до вас відноситися як чоловік, і між нами нема такої грані, що ми хтось. Я там сержант, ти там лейтенант, ну воно було все рівне. Складна операція у Львові, інвалідність та більше року реабілітації у Сумах. Заслужений лікар України Валерій Кисляков говорить, у хлопця є шанси на одужання, але він потребує подальшого лікування за кордоном. Тяжелое огнестрельное ранение. У него с повреждением спинного мозга. Сейчас мы его подняли, он уже сам поднимается, садится, ездит на каталки и более активный. Рідні усіляко підтримують Ігоря, але нарікають на бюрократичні труднощі, які доводиться долати.
Наше правительство трошки не так відноситься до наших ранених бійців, трошки з такою халатністю. Дуже довго ми чекали їх документів, поки десь тієї воїнської часті подоставали нам, повисилали все на світ. Заступник військового комісара міста переконує, на те є об'єктивні причини, і боєць, зрештою, отримає всю допомогу, гарантовану державою. Це польова пошта, бойові умови, щоб ви розуміли, поки один лист дійде до місця потрібного, це дуже довго, тому що, самі розумієте, які зараз умови. Крім того, в Сумах діє програма підтримки учасників АТО, згідно якої Ігор Лупина, як і інші українські військові, поранені в зоні бойових дій, отримує допомогу від міської влади. Ігор Олександрович перебуває на квартирному обліку і потім з державної програми буде по рішенню комісії надана матеріальна допомога на придбання квартири. За словами бійця, він ні про що не шкодує, адже певен, на його місці кожен справжній чоловік став би на захист батьківщини. А найкращою нагородою для себе вважатиме можливість знову ходити, щоб охопити турботою дружину та сина. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.